вільніше, синку. Не хвилюйся, мамо. Ти вже дорослий. Глянь на маму. Як вона тільки це робить? Я хочу бути з тобою до віку і всю вічність. Фабіє. Плакав? Я не можу. Це паскудна дійсність. До біса її. Фабєтто, час рухатися далі. Жартуєш? Невже це місто і справді зовсім тебе не надихає? Дорослі мусять думати, як жити. Я просто хочу бути щасливим. А ти? Не забувай, ти вільний. Тобі є що сказати? Тобі є що розповісти? Так. То розповідай! Рука Бога. Дивіться в озвученні від групи Водне Рило. І долучайтеся до нас у Телеграмі.